Мішки з піском та бетонні укриття. Такий вигляд нині мають пляжі біля Севастополя в окупованому Криму. Відпочивальники, які їдуть з Росії, кажуть, для них це захист. В зв'язку з останніми подіями, вони дуже актуальні і, мабуть, буде більш спокійно знаходитися на пляжі, відпочивати, коли будеш впевнений в тому, що в будь-який момент ти можеш бути якось захищений. А це ще один кримський пляж, але вже на західному узбережжі біля Євпаторії. Сучасні домики для відпочинку. Посмотрите, даже ніхто не покрасив нічого. Видите, як все печально. Печально. Не надто людно і в Судаку, розповідає російський блогер з Анапи. Так і написано: їдимо, танцюємо, п'ємо, поємо. Тільки ніхто не їсть, нічого не танцює, не п'є і не поє взагалі. Про те, що курортний сезон у Криму летить шкереберть, кажуть і в українській розвідці. Від турів, організованих на червень в окупованому Севастополі, відмовились майже 80% громадян РФ. Представник ГУР Андрій Юсов каже, відпочивальників лякає те, що на півострові небезпечно. Сьогодні окупаційна влада не може приховувати, що для них безпечних місць в Криму немає, як і немає в українській акваторії Чорного моря безпечних місць для окупантів. І оскільки традиційно ворог прикривається цивільним населенням, цивільними об'єктами, то це так чи інакше створює небезпеку для всіх громадян держави-агресора, які надумали собі раптом знаходитись. Тому так, для них там ніякого курортного сезону, звичайно, цього року немає. Відпочивальники досі згадують, як у червні російська ППО збивала українську ракету в Учкуївці. Тоді севастопольці нарікали, що влада не оголосила повітряну тривогу. Збитки через брак відпочивальників рахували і пансіонати та санаторії. Анонімно розповів Суспільному Крим один із співробітників санаторіїв у Ялті. Після того, як на пляж в Севастополі впали уламки ракети, то дійсно була паніка у відпочивальників. Багато хто збирав речі та їхав. А от підконтрольна Москві влада півострова запевняє – у Криму ажіотаж. На Керченському мосту черги на в'їзд. Та ці черги штучні, каже заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Росіяни, зокрема, перекривають міст, щоб на в'їзді скупчилися автівки і щоб показати охочих. Вони почали на певних ділянках мосту проводити ремонтні роботи і звужувати кількість смуг, які можна до використання. Перед повномасштабним вторгненням вони показували, що у них була максимальна кількість за рік від туристів 9,5 мільйонів, це за їхньою інформацією. Разом з тим, станом на середину липня, вони кажуть, що у них лише 2 мільйони. Вони не вийдуть навіть на цю цифру, і вона фактично менше в 4 рази від того, що вони вказували. Тобто і тоді таких черг не було, як фіксується на сьогоднішній день. Серед відпочивальників більшість так звані бюджетники, зокрема родини російських військових, каже Чистіков. Вони відбувають в санаторії, не виходять назовні, а якщо виходять, то вони в кошти, оскільки вони обмежені в ресурсах, вони не витрачаються, і це не дозволяє умовно навіть не те, що розвиватися, а утриматись на плаву середньому та малому бізнесу, який раніше функціонував саме за рахунок цього. Підтверджує це і наше джерело в одному із санаторіїв Євпаторії. Усе заповнили пільговиками з далеких регіонів Росії. Зараз, наприклад, багато кавказців приїхало і бурятів. Водночас, нехтуючи безпекою туристів, на узбережжі окупанти розміщують військову техніку. Зокрема, випадки розташування вогневих точок на міських пляжах зафіксували українські партизани. З самого початку спроби анексії Криму ніякий курортний чинник там не розглядався як пріоритетний, це все було прикриття. Пропагандистське, інформаційне. Насамперед, Крим потрібен Путіну, власне, як велика військова база, як великий логістичний військовий центр. У ГУР нагадують, що російські військові об'єкти в Криму – законні цілі українських сил безпеки та оборони. Тож радять туристам з Росії уникати подорожей на півострів. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Андрій Асауленко, Суспільне, новини Крим.